Компанія «Чернівці Будінвест». Квартири від забудовника. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, 23 серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. 23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. Сотні кілограм м'яса, риби, овочів, близько тисячі хлібин та багато іншого сьогодні відправили на передову. Наводити лад на єврейському кладовищі Чернівців взялись іноземці. «23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. З нагоди свята у Чернівцях на центральній площі міста зібрались представники влади краю, небайдужі городяни, учасники АТО та сім'ї воїнів, які загинули, захищаючи державу та її цінності. Також було організовано флешмоб, на якому було розгорнуто прапори, підписані бійцями АТО. Громадські активісти, що відстоювали ідеал Києва, на площах нашого рідного міста. Як символа гордості нашої держави, любові до нашої України, він нам нагадує споконвічну мрію українського народу про волю, про хлібне заможне життя під мирним синім небом. Мій батько В'ячеслав Толикатів віддав власне життя за свободу та незалежність наших держав. Тато є прикладом для наслідування, є прикладом патріотизму та любові до рідної землі. Там, на сході, українські воїни борються за нашу свободу. Вони захищають нас з вами. Нехай синьо-жовтий стяг синя в серце кожного українця, любов та шану до нашої батьківщини. Для нашого народу, як символ боротьби за... Сотні кілограм м'яса, риби, овочів, близько тисячі хлібин та багато іншого сьогодні відправили на передову. Напередодні Дня Незалежності волонтери з міста Заставна відправили бійцям свій 20-й ювілейний вантаж. Про буковинську щедрість, патріотизм та віру в перемогу. Далі у сюжеті. Ювілейну відправку в зону АТО волонтери приурочили до головного дня країни. Продуктів харчування вдалося зібрати більше, ніж очікували, тому вестимуть кількома вантажними автомобілями. Дуже багато печей замащено, ми також навіть не рахували, скільки їх є. Вони цілодобово одне витягували, допалювали і далі величезні печі замащували. Порізали свиней загальною вагою 700 кілограм свині, чистого м'яса, бика. 300 кілограм риби, велика вдячність пекарні села Кадубівці, які напекли дуже велику кількість хліба, зараз вони підвезуть солодкого.
Волонтери кажуть, до збору долучались всі – підприємці, пересічні мешканці та меценати. Зібрати необхідні кошти на таку вражаючу кількість допомоги вдалося і завдяки благодійному концерту, що напередодні відбувся у місті. Крім м'яса та ковбаси, бійці просили ще дещо. Просили вони одну страву, яку ми зробили вперше, ми закрили червоний буряк до борщу. Дуже велика кількість, ми 200 кілограм буряка закрили. Бачите, що і ковбаса вона зроблена без чеснику, на кміні, щоб вона спокійно доїхала. Її цілу ніч робили хлопці, їх ще навіть і нема тут. Допомагають, чим можуть, бійцям на передовій і подружжя з Австрії. Знаходить дуже добре, що ми підтримуємо. Ми, українці, підтримують своїх солдатів, свій народ, свою батьківщину. І сказав, я хочу разом з ними робити те саме. По мірі можливості для дитячих будинків в Донецьку. Ну і так само фінансово, не дуже багато. Ми взагалі-то працюємо, він повар, а я помічник повара. Так що все, що то наша допомога, то все пов'язано тільки з любов'ю до батьківщини. Віримо, що буде перемога і хочемо їх підтримати, щоб вони знали, що є підтримка. Є підтримка стилу, є підтримка жінок, дітей. Ну, всіх тих, кого вони захищають. Саме основне здоров'я солдатського, такого крепкого. Вірив в те, що вони переможуть. І знати, що ми їх тут чекаємо з перемогою. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Син Героя України Олександра Щербанюка не може вступити на державне замовлення до вищого навчального закладу. Наразі хлопцю пропонують навчання за контрактом, проте необхідних коштів для оплати у вдови немає. Більше – далі у сюжеті. Дружина загиблого на Євромайдані каже, що всі необхідні документи подала ще на початку вступної кампанії. Спочатку не хвилювалася, адже за законом державне місце сину було гарантоване. Зараз же, коли до навчального року залишається майже тиждень, в паніці. Я подала копії документів, які свідчать про те, що він син Героя України, що у нас є статус, на основі якого нам положено от іменно це вступлення на державне забезпечення. Для наших дітей, яким положено, по суті, тобто вони пострадали і дуже сильно, вони лишились самого близького. І мій муж віддав життя за що? У свою чергу ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича зазначає, що не керівництво навчального закладу визначає кількість державних місць, а Міністерство освіти і науки України, адже процес вступної кампанії цього року змінений. Згідно відповідних інструкцій Міністерства освіти, ці місця повертаються в Міністерство освіти, і Міністерство потім Міністерство освіти розподілятиме їх на місця для дітей, значить, учасників бойових дій, дітей з Сирії, там, ну, на цілий ряд пільгових категорій, дітей, що мають пільгові категорії. Щодо ситуації з вступом на перший курс сина Олександра Щербанюка, ректор сказав. Ми подали таку заяву, дали відповідні підтверджуючі документи, що говорять, що він дійсно належить до цієї категорії дітей. І ми 17 числа відправили 44 таких заяви в міністерство, в тому числі і заяву Щербанюк. Ну, тепер чекаємо, я знаю, там кілька днів, поки вони там розберуться з тим і нам дадуть відповідь. Я думаю, що відповідь повинна бути, принаймні в цьому випадку, повинна бути точно позитивною, бо ну, ця дитина дійсно, батько загинув і так далі. Тут ну, без варіантів повинно бути державне місце для нього. Ну, принаймні я зроблю все для того, щоб воно було. Ольга Бочулинська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». За останню добу в одному випадку прикордонникам намагались дати хабара, та в іншому – поза митним контролем переправити через кордон цигарки. Більше про ці випадки дивіться у наступному сюжеті. На Буковині солдату строкової служби намагались дати хабара у розмірі 1000 євро, щоб той посприяв у незаконному переправленню цигарок через кордон. Інцидент трапився у пункті пропуску «Красногільськ». Військовослужбовець, варто сказати, що не розгубився,
до уваги ці слова не прийняв, здійснив затримання даної особи. І вже по даному факту було проінформовано представників Національної поліції, які вже і в подальшому будуть займатися цією справою. Слід сказати, що, мабуть, особи, які пропонували кошти, забули про те, що патріотизм за кошти не купиш. А в пункті пропуску «Порубне» було виявлено легковий автомобіль, в колесах якого намагались незаконно переправити тютюнові вироби до сусідньої Румунії. Під час здійснення поглибленого огляду спільно оглядовою групою з числа прикордонників та митників в колесах було виявлені тютюнові вироби. Варто сказати, що самих тютюнових виробів не так багато, близько 200 пачок, але це дає можливість представникам митниці вилучити транспортний засіб. Разом із вилученими сигаретами водій позбувся і свого автомобіля. А працівниками митниці було складено протокол про порушення митних правил. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наводити лад на славнозвісному єврейському кладовищі Чернівців взялись іноземці. Волонтери з різних куточків світу приїхали на Буковину, аби випалити бур'ян та зрізати хащі на старовинних могилах. Більше про це далі у сюжеті. Незважаючи на погодні умови, добровольці з-за кордону розчищали хащі, пололи бур'яни та вивозили сміття з кладовища, бо вважають його світовою культурною спадщиною. Я думаю, для хороших справ немає гарної чи поганої погоди, їх треба робити. І у нас приїхали волонтери іноземні, і ось як вони приїхали, так і ми до вас приїхали. Чернівці славляться тим, що тут проживало раніше 70% населення було євреїв. І чернівці дуже славляться своїми єврейськими кладовищами, за якими, ну, самі бачите, яка тут ситуація, ніхто не прибирає. Всі ці люди в Україні транзитом і під час свого перебування тут згодились прибрати єврейське кладовище у Чернівцях на волонтерських засадах. Я поїхав зі Словакії у Чернівці на велосипеді. Це тільки 600 кілометрів. Мені інтересує єврейська культура, мені інтересує релігія, іслам, християнство і єврейська культура. Ще одна група, яка наразі прибирає кладовище, приїхала з Німеччини. Ці волонтери відвідують Чернівці далеко не вперше, адже цікавляться культурною та історичною спадщиною міста. Ми тут приїжджаємо шостий раз і чистимо кладовище. Ми зробимо проєкти у історії, українська історія, історія Чернівці, історія євреїв, які тут жили. Ну і теж те, що нам інтересує, те, що відбувається зараз тут. Прибиратимуть кладовище іноземні волонтери ще один тиждень. Все, що бачимо, все те наше. Все необ'ємне, його можна безмежно тут прибирати. Все, що бачимо, бруд, сміття, бур'ян, все. Що хочеш, можеш піти в будь-яку сторону, що хочеш робити. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях здали в експлуатацію іще одну багатоповерхівку. Будівельна фірма «Чернівці Житлобуд» закінчила будівництво чергового будинку. Цього дня офіційно ввели в експлуатацію багатоповерхівку по вулиці Рівненській. Більше про нові помешкання та щасливих власників квартир дивіться далі. В одній із 144 квартир в новому будинку, що знаходиться на вулиці Рівенській, житиме зі своєю сім'єю Анастасія. Дуже подобається ця квартира, бо тут великі кімнати, тут багато місця. До себе вже обрали кімнату? Так. Яку? А чому ти її обрала? Що тобі сподобалось найбільше? Там є вікно, вона нормальна, не дуже велика, не маленька. Сподобалася Анастасії не лише її майбутня кімната, а й, звичайно, дитячий майданчик, який було побудовано для найменших мешканців новобудови. Серед новоселів також Ольга та Юрій. Ми бачили, в якому стані здаються будинки, і прийняли рішення побудуватися тут. Нам дуже сподобалось, як працює Мороз, Чернівцібуд, ми дуже їм вдячні. Ми будемо пропонувати іншим людям цю фірму. Сьогодні відчуття свята, чогось нового, таке
і радість. Тобто, все якби починається, якби все нове життя. Отак, нове життя в новій квартирі. Генеральний директор Василь Мороз зізнається, що результатом нелегкої праці задоволений. Секретом успіху називає дружність колективу та відчуття відповідальності. Ми за два роки його звели, причому ніхто не думав, що ми ще сьогодні цього року здамо. Бо ще мурували весною, ще тут. Але ми вміємо це організувати. Це не перший будинок, так і ми тепер до Дня міста хочемо ще здати там два будинки. Я думаю, що в нас просто злагоджений такий колектив. Я навіть іноді хвастаюсь так, ну, будемо так, що колектив працює як годинник. Всі розуміють нас, керівників, і керівники розуміють їх. Під час урочистостей відзначили грамотами найактивніших та найпродуктивніших будівельників. Представники влади нагородили хлібом і сіллю, а щасливим новоселам вручили ключі від квартири. Ольга Бочуленська, Сергій Бабій, чернівецький репортер телеканал «Чернівці». Цьогоріч 25-та річниця від дня проголошення незалежності України. За ці роки чимало змінилось як для держави, так і для українців. Як відбувалось виборювання незалежності у Чернівцях – далі у сюжеті наших кореспондентів. Як боролися за незалежність України в Чернівцях, добре пам'ятає громадський діяч Володимир Старик. Вже з 89-го року люди об'єднувались задля спільної цілі. Це було досить весело якраз в цьому місці, де ми зараз стоїмо, збиралася ще середи обласна краєва організація руху. Після того, як нас викинули з університету, де ми мали попередньо збори, тут нас оточували в 89-му році якісь п'яниці, хулігани, які намагалися провокувати наших членів на щось. Міліція тут чекала, щоб зразу взятися до роботи. Для пана Володимира це було не лише виборювання незалежності держави, а й власної свободи. В моєму випадку виглядало так, якби, знаєте, пружину в годиннику, яку накручується, і вона або повинна зламатися, або розкрутиться і дасть хід годиннику. На щастя, я не зламався, бо з 82-го року вже це мав такий відвертий конфлікт з КГБ тогочасним, яке не давало мені спокійно жити, і часом навіть подумав про те, що чи не варто поїхати десь в Канаду чи далі. Але, на щастя, історія так швидко йшла, що дала змогу вже з весни 89-го року використати свій запал для того, щоб організувати інших людей. За 25 років змінилось чимало в Україні, проте боротьба за її цілісність та незалежність триває, кажуть чернівчани. Незалежність все-таки треба виборювати, що так легко, як вона нам вдалося в 91-му році, це був подарунок долі. Насправді, за свою незалежність треба боротися кожній нації. І зараз воно показує, що дійсно, щоб дійсно стати незалежними, і дійсно стати сильною країною у світі, треба докладати багато зусиль кожному українцю. Ну і в першу чергу, звичайно, тим людям, яких обирають для того, щоб вони управляли нашою країною. Тому боротьба триває. Багато що змінилось. Обстоятельства, люди. Вроді би ніхто не так не жалується сильно на життя. Ну і стремимося, щоб освободитися від агресії. Ми дуже чекали в 91-му році України, а її немає. Мізм трошки піднявся, якщо чесно, останній рік, бо 24 роки якось було так песимістично, а останній рік якось оптимізм піднявся трошки вище. Ну, надіємося, що все зміниться на краще з Божою допомогою. Ольга Бочулинська, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре!